Проскурівчанин Кость Місевич поклав життя за незалежність України. Легенда визвольного руху, педагог, бджоляр, народився у Лезневому. Саме він став героєм другої історії стріт-арт-проєкту «Вони любили наше місто, а ти». До Дня Незалежності на Проскурівській просто неба з фондів Музею історії міста створили тематичну виставку «За Україну, за її волю». Кость Місевич – це особистість, яка все своє життя поклала в боротьбі за самостійну незалежну Україну, популяризації української культури, українських традицій. Він був також і просвіті, яка ширила все українське, українську мову, українську історію, українські традиції серед проскурівчан. Кость Місевич не лише грав на бандурі, але й виготовляв ці музичні інструменти. У середмісті Хмельницького лунали українські мелодії у виконанні ансамблю «На мистечко» дитячої школи мистецтв. Ганна зробила на згадку світлину у тематичній зоні, створену музеєм фотомистецтва. На центральному стенді хмельничани залишали відповіді, що вони зробили для міста. Будь-який пересічний хмельничанин, я готова зробити все, що може покращити рівень життя хмельничан, моє особисте. Я хочу, щоб мої діти залишилися, зростали саме. Поруч усі охочі могли зіграти в історичну гру, присвячену подіям Української революції. Її активним учасником був і наш земляк Кость Місевич. У нас є дуже багато книг, у нас є гра про цей час, коли жив Кость Місевич. І ми хочемо це показати нашим читачам, що можна цю гру пограти в центральній публічній бібліотеці або бібліотеках, філіях нашого міста і наших сіл, які під'єднані вже до нашої хмельницької громади. Це розвиває шалено знання історії України, дуже класно. Дуже цікава гра, я б хотіла її собі мати. Хмельничанам ідея вуличного проєкту подобається. Ми, українці, ми повинні вшанувати свою країну, свою культуру, тому ми дуже задоволені, тут наші знайомі, рідні. Я почув новий звук для себе, це звучало класно. Познімав тут фотографії, тут, класна виставка. Історичні моменти розповідають, цікаві також. Стріт-арт-проєкт, який стартував у Хмельницькому в липні, знайомить містян з видатними проскурівчанами. Перша історія вона була присвячена Борису Шильману, а ось другу ми якби запланували провести в серпні. І якби така постать, на яку ми хотіли познайомити хмельничан, це саме Костянтин Федорович Місевич. Хотілося розказати про людину небайдужу, про людину, яка вболівала за Україну в найскладніші часи, яка робила все для того, щоб ми сьогодні мали оцю незалежність. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.